виперся як треба. Харон, кидай зброю! Здавайся! Ні! Ярик! Ярик, вставай! Ти що, спиш, Ярик? Доброго ранку, Ярік! Тобі на виїзд з Дмитренком! Ой, дякую, Ляна. Ярик, вона, мабуть, йшла із супермаркету і вирішила зрізати через пустир. А зрізали її. Три колоті рани, схоже, від ножа. Сліди від взуття, схоже, 42-43 розміру. Схоже, чоловіче. Слухай, ну це не факт. Це може бути дівчина, модель чи баскетболістка з високим зростом і великим розміром взуття. Ну, тут у нас нічого особливого. Документів немає. Є кредитка, але не імена, ключі і ще є телефон. Так, телефон не вмикай. Він же мокрий. Давай, клади, бром розбереться. Толік, у неї однієї сережки немає. Може, забрав як трофей? А це що? П'ять копійок? Дивно. Вони ж начебто вийшли з обігу. Що, Андрійко, щось здалося? Він повністю мокрий, ззовні, зсередини весь, але його не вмикали, в нас є шанс. Оба, є. А що горить? Реанімація пройшла успішно. Так що переглянемо список контактів. Так, чоловік. Абонент знаходиться поза зоною досяжності. Олена. Абонент теж знаходиться... Ні. Що там ще? О, роботу давай. Є. Марина, де тебе носить? Ну тут вже всі... Говорить підполковник Шаблій, особлива слідча агенція. Цей телефон вилучено з загиблої жінки. Нам потрібні її прізвище та адреса. О, Господи. Зараз хвилиночку.
Мала обсерваторна 201, квартира 8. Марина Григоренко. А що сталося? Вам повідомлять. Дякую. Так, слухай, з'ясуй, з ким ця Марина Григоренко жила і скинь дані Дмитренко. Робиться. Три проникаючих поранення в області грудної клітини, травма перенісся, час смерті 22.30-23. Що, Маша? Її зґвалтували? Ні, одяг не розірваний, слідів інтимного контакту немає. Цікаво. А знаряддя вбивства? Це ніж, пряма заточка, довжина леза 15 сантиметрів, ширина 2,5. Десь так. Мисливський? Схоже на те. Біля рукоятки є зазубрини, верхній край рани розірваний. Борис Григоренко? Так. Майор Геврон, особливо слідча агенція. Що це з рукою? Чого? Ярік, тут ніж. Я можу пояснити. Вона несподівано вискочила. Прийшлось добити. Толя, хто там? Косуля. Тим не менш, ваш ніж – це холодна зброя. І він весь у крові. Послухайте, я мисливець, у мене є дозвіл вдома. Ну, пішли, покажете. Все? Ніж тепер віддасте? Не поспішайте, Борис Артемович. Ви знаєте, де зараз ваша дружина? На роботі. А чому ви? Коли ви бачили її востаннє? Вчора вранці. Ввечері вона мала їхати до мами, мабуть, там і ночувала. Ви їй телефонували? Кому те ще? Ні, ми з нею не дуже. А, Марині, так. Тільки у неї телефон вимкнений. Так і що трапилось? Встаньте. Руки. Вашу дружину сьогодні вбили вночі. Як? Мисливським ножем. Вам доведеться приїхати з нами в ОСА. Ярік, тут теж кров. Дивись, її намагались замити. Це не те, що ви подумали. Я поясню. На ножі Григоренка кров тварини, і це косуля. Ну, то і так було зрозуміло, що він не вбивця. По-перше, у нього розмір ноги 45, не збігається з тим, який ми знайшли на місці злочину. А по-друге, дивись, під час вбивства номер Григоренка подангувався в іншому кінці міста. Ти думаєш, це не він вбив свою дружину? А як же та кровища в їхній квартирі? І ніж співпадає за всіма характеристиками? Як виявилося, ні. А по крові ще чекаємо. Маша, що ти принесла? Та ось. О, яка краса була. Улюблена статуетка моєї свекрухи. Ще від її бабці. Що ж вона так необережна, Маша? Та якби вона. Це мій син Міша розбив. Грався. У свекрухи точно інфаркт буде. Думаю, може склеїти. Я думаю, без проблем. Я зможу. Буду тобі дуже вдячна. Опа, в квартирі Григоренко кров Марини і якогось чоловіка. Я все поясню. Це сталося 3 дні тому. Я повернувся з роботи. По всьому коридорі кров. У Марини ніс розбитий. Затичка звати. Плаче. То ви хочете сказати, що вся та кров з її носа? Ні, звичайно, ні. Марина застала 2 бандитів у квартирі. В масках. Справді? І що ж вона зробила? Ну, одному газом з балончика пирснула, а інший їй ніс розбив. Погодьтесь, якісь мляві бандити до вас завітали. Ні, розумієте, там у коридорі стояла декоративна пляшка з квітами. Вона її розбила і цю розочку встромила в ногу негіднику. То вони і повтікали. Бойова у вас дружина.
була. Тільки погодьтеся, якщо це все було правдою, ви б як мінімум заявили б у поліцію. Я хотів. Тільки Марина вперлася, сказала, щоб замок замінив і все. І що, замінили? Так. А старий де? Вдома лежить. Може, що знадобиться. Старий замок з квартири Григоренка? Його не зламували? Ні, але відчиняли кілька днів тому нерідним ключем. Дивись. Бром, я тобі відкрию таємницю. Люди гублять ключі, роблять дублікати. Я знаю, просто цей відчиняли дублікатом лише один раз. І швидкість окиснення подряпин металу вказує на те, що його відчиняли саме в день пограбування. Угу. Слухайте, схоже, що зліпок зробили саме з цього ключа. Їх всього два, але ось цей помічений лаком. Бром, а ну глянь, це те, що я думаю? Полімерна глина? Що за глина? Це такий пластилін для випікання. З нього роблять форму, як зі звичайного пластиліну, а потім запікають в духовці і виходять міцні фігурки. На відміну від цієї. Слухайте, так полімерну глину могли використати як форму для копіювання ключа. Тобто організувати вбивство міг хтось із близьких вбитої, і хто мав доступ до її ключа. До речі, фігурки з подібною смаженою глиною я бачив на кухні Григоренка. Не встиг вам тоді віддати. Це Марина зірвала її з одного з бандюків. Тхнай перцем. Тепер ви мені вірите? Скажіть, а звідки у вас оці штуки? Це Марині її племінницю подарувала. Свята, донька її сестри. А в яких вони стосунках були з вашою дружиною? Ви що, Свята підозрюєте? Їй всього 8 років. Я про сестру. Лена тут ні до чого. Тобто, Олена Львівна Нікіташ. Того дня ми з класом доньки в Софіївку їздили на екскурсію. А ви знали про пограбування вашої сестри? Звісно. Марина мені розповіла. Що саме? Ну, так, без подробиць. Сказала, що застала їх у квартирі і вигнала. А де ви були вчора вночі? А ви що думаєте, що це я з сестрою була? Вдома була, вони дітей запитайте. Правда, син ще в коледжі. Олена Нікіташ. Вона бреше. В ніч вбивства її номер пеленгувався в тому ж мотелі, що й номер Григоренка. Опа! Чоловік сестри. Коханці? А це мотив для вбивства Марини. Так. Колеги, я дослідила балаклаву нападника. Вона просякнута перцевим газом. І на ній ДНК чоловіка, близького родича вбитої. Стривайте, а можливо це племінник Марини? Ну, син Олени Нікіташ. Зараз. Толік! Добре, Ярік. Зрозумів. Чекаю тебе. Угу. Олена Львівна, ви мені збрехали. Вночі, коли вбивали вашу сестру, ви були за її чоловіком. Ви думаєте, легко про таке зізнатися? Я не відбивала Бориса у Марині. Просто так вийшло. Я хочу трохи жіночого щастя. Досить сумнівний спосіб. А не вам мене судити. Я сама виховую дітей. Чоловік ще 7 років назад втік. До речі, про дітей. Про участь вашого сина в нальоті на квартиру вашої сестри. Ви нам так і не розказали. Вам і про це відомо. Марина приходила до мене того ж вечора. Я не вірила. Але в Олега селиться розпуху. Від газу? Так. Марина йому в очі пирснула. Олегу довелося ту маску дурну його зняти. То вона його і впізнала. Вона погрожувала, що звернеться до поліції? Що? Ні, ні. Вона сказала, сама з ним розбирайся. А я йому умови поставила. Дім, коледж і жодних друзів. Інакше сама в поліцію здам. Чекайте, а ви що думаєте, що то мій Олег Марину? Колобок, чи як воно буде по Україні? Коротше, повісився. Суїцид. Ярік, он він. Thank you.
Ё-моё. Стояти! Так, давай туди. Давай. Толік, чекай. Нікуди він не дінеться. Що, Олег, поговоримо? Це ти так тітці помстився за внедале пограбування? Я нікому не мстився. І про пограбування я нічого не знаю. Ти залишив там свою балаклаву, а наніс сліди твоєї ДНК і перцевого газу. Прізвище напарника сам назвеш? Так, Бром. Я пробив телефон Олега. Є один хлопчина, який постійно з ним тусив, а після нальоту як відрізало. Чекай, наглушник поставлю, нехай він теж чує. Це одногрупник Ігор Шилов. Після нападу на тітку Олега він не ходить у коледж. Дякую, Бром. Все чув? Ну давай розказуй. Окей, я все розкажу. Боря? Нікіташ носить взуття 43-го розміру. Але на цьому вся схожість зі слідами вбивці закінчується. Ну, він міг викинути ті черевики. Але ж знаряддя вбивства також не знайшли. У хлопця немає алібі, але є мотив. Помста за невдале пограбування. І ще та монета в роті вбитої по типу «давися своїми грошима». Толік, ну навряд чи це так. Образитися на тітку настільки, щоб вбити її? Вона ж навіть не здала його до поліції. Можливо, ти й права, Альбін. Слухай, що це Бром так халтурно склеїв, а? Свекруха небесної враз попали. Таке ж треба шукати на розпродажах чи інтернет-аукціонах. Он у Шилова вагоміший мотив помсти. Його серйозно поранили. Класична розвідка. Отже, замість коледжу Ігор Петрович попрямував до травмпункту. Ну і правильно зробив. Він взагалі міг ногу втратити. Ну, що й треба було довести в квартирі вбитої кров Шилова. Віктора Вікторовича, але він не вбивця. Тобто? Тут же джекпот, це проти нього. Шилов ледь ноги пересуває, а наш вбивця не кульгав. Подивіться, бачите сліди? А це так. Вибач. Слухаю, Шаблі. Дякую. А що? У нас ще один труп. З монетою в роті. Цього не може бути. Маячня якась. Знову три ножових і п'ятак у роті. Ні документів, ні телефону. Трупу вже декілька днів. Дивися, на шиї якась подряпана. Схоже, від ланцюжка. Знову трофей?
Ярик, дивись. І жертва щось урвала. Фіксатор зі шнурка. Але це не з її діло. Може, зірвала забустя? Жертва є в базі зниклих. Лариса Максимівна Борило, 32 роки. Ми впізнали її по татуюванню. Соцмережі перевірили? Так, ось її сторінка. Ось татуювання і сторінка. Угу. Бачиш, усюди цей ланцюжок. Це, мабуть, той, що зірвав вбивця. Коли вона зникла? Ну, в базі від сьогодні. А зникла вона ще за день до вбивства Марини Григоренко. Заяву подав її чоловік, і Гайворон вже везе його на впізнання. Скажи, а чисто теоретично племінник Марини її міг уколошкати? Ну, навряд чи. Обидва отримувачі шнурків на капюшоні на його кофті, вони на місці. До того ж, Олег знаходився під домашнім арештом у матері. А його мобільний, ось дивіться, пеленгувався тільки по маршруту коледж-дім. Три ножових поранення в області грудної клітини. Знаряддя вбивства – мисливський ніж із зазубриною, ідентичний тому, яким було вбито Марину Григоренко. Артем Вікторович, проходьте. Ви готові? Ларочка, як же я без тебе буду? Ти все ж моє життя. Ходімо. Ну, що скажеш? Не знаю, чи це допоможе, але аналізи показали, що Лариса приймала кардіопротектори. Захист від інфаркту? Так, але приблизно місяць тому вона перестала їх приймати. Перестала, не перестала, але судячи з усього, в нас з'явився серійний вбивця. Так, однаковий характер поранень, трофеї, п'ятаки, все й по книжці. Думаєш, імітація? Хто знає, можливо, Лариса була справжньою метою вбивці, а Марина тільки для прикриття. Найцікавіший номер, за яким телефонувала загибла Лариса Борило – фірма з організації перевезень. І куди вона збиралася? Відправна точка, адреса Лариси, а кінцева – її свекрухи. Два вантажника, один рейс – все. Виходить, речей небагато було. Може, вона комод свекрусі подарувала? А якщо вона вирішила виселити чоловіка до його матері? Ну, посварилися ми трохи. Це буває в будь-якій родині. Буває. Але чому ви подали заяву про зникнення вашої дружини тільки вчора? Я думав, що Ларочка заночувала у своїх батьків. Ну, ви могли б в них просто поцікавитись. Я дзвонив. Вони мені сказали, що Ларочки в них немає. Я так зрозумів, що вона просто не хоче зі мною розмовляти. Давайте подивимось на факти. Ваша дружина збиралася з вами розлучитися. А ви мешкаєте в її квартирі, яка була придбана ще до шлюбу. І що? Де ви були три дні тому у 22.30? Вдома. Це хтось може підтвердити? Ні. А що? Три дні тому вбили ось цю жінку. Почерк вбивці один в один, як і у випадку з вашою дружиною. Це не я. Та ви що? Я не міг. А ти все-таки вирішила пошукати статуетки на аукціонах, так? Так. А що це за ліки в тебе? Це кардіопротектори Лариси Борило. Це із дому, а це із роботи. Так, з дому, з роботи. Ну дивись, таблетки, які з роботи, це не кардіопротектори. Це засіб від болю у шлунку. Хоча за формою і кольором таблетки ідентичні. Я тобі скажу більше. Ліки з дому куплені вже після зникнення Лариси Борило. Я перевірив рецепт. То виходить, що цей Борило, її чоловік, підмінив таблетки у флаконі, які Лариса віднесла на роботу? Сподівався, що вона помре від інфаркту чи що? А коли зникла дружина, купив правильні ліки, щоб ніхто не дізнався про підміну. І навіть відкрив їх, начебто вона їх п'є.
Ні, Толь. Тоді все говорить якраз на його користь, бо він не знав, що вона вже померла. Якби знав, то не купляв би. Просто викинув фальшиві таблетки з дому і все. Думаєш, Борило не вбивав свою дружину? Точно не ножем. Маша, ти знову права. Нас третя жертва з монетою. Ярик, ти чого? Все нормально? Ні! Пішли. Триколоті, такі ж. І зірвана сережка з вуха. Лейтенант, де монета за Єрота? П'ятак. Ярік, у тебе точно все в порядку? Ти сьогодні сам не свій. То слід взуття. Ідентичний тим, що були біля попередніх жертв. Три трупи за 4 дні. Маємо повноцінного серійника. І на цей раз його чоловіча рукавичка. Телефон, документи є? Ні, немає. Проте є її кредитна картка на ім'я Яновської Тетяни. Брум, я тобі скинув фото картки. Побий дані. Віктор Вікторович! Дивіться, у нас є 3 точки вбивства, всі в межах ось цього району. Так. Вбивця залишає по собі забагато слідів. Все вказує на те, що він не дуже досвідчений. Проте дуже кровожерливий, вже маємо 3 трупи. Я вважаю, що вбивцю потрібно шукати в межах цього району. Він там, можливо, живе, можливо, працює, можливо, ще щось. Можливо. Дякую. Я нічого не пропустив? Ні. Так, вбивця – близький родич Семена Клопова. Харона? Все так серйозно? Хто такий цей Харон? Легендарний відморозок. 22 доведених жертви. Він вбивав серіями по 3. Чоловік, жінка і підліток. Чому саме так? Типу родина? Прощався зі своїм минулим. А чому саме Харон? Типу містик. Він мертвих у човен складав. Клав монету їм до рота за перевезення на той світ. Подорож має бути оплачена. Невже у Харона залишились родичі? Його ж брат загинув маленьким. Так, йому було 10 років, а Харону – 12. Якось вони усією родиною каталися на човні, Харон того човна розгойдав, він перекинувся, там була дуже стрімка течія, коротше. Виплисти вдалося тільки Харону. Батько пірнав то за дружиною, то за малим, поки не втопився сам. Може, все-таки врятував брата? Точно ні. А більше родичів у Харона не було, як ти пам'ятаєш, він виріс у дитбудинку. І потім жив одинаком. Не складалося в нього з довготривалими стосунками. Але збіг ДНК за родинною ознакою. Може, це його син? Тим паче, щоб зачати дитину, довготривалі стосунки мати не обов'язково. Син. А що? Теоретично, у Клопова міг народитися син, поки він не став Хароном і не почав вбивати. Речі Харона. Гайверн запит в архіві зробив. Слухай, Ярік так перейнявся цим Хароном,
Не знаєш чому? Його ж уже немає 7 років. Це особисте. Гайворон був підставною жертвою, коли брали Харона. Майже на тому місці тепер третю вбиту знайшли. Все! Гра скінчилася! Харон, кидай зброю! Здавайся! Ні! Де вас носило? Ми ж мали взяти його живим. Вибач, стажар. Були б ближче, Харон би на тебе не повівся. Фу. Виродок постійно я носив. Майже не знімав. Зрозуміло. Дякую за матеріали. До побачення. До побачення. Fireball. Tennis Club. Ти чуєш? А? Файербол. Так, так. Вогняний м'яч. Шведський клуб з тенісу. Зараз його вже немає, але раніше він був прям відомий. А звідки у Харона ця бейсболка? Може він шведку? Ну, шведку навряд чи. Можливо, з кимось із наших ракеток. Дивись, 20 років тому шведки приїжджали до Києва. Так, а після змагання дівчата обмінялися бейсболками з київськими Golden Rockets. На початку 2000-х капітаном ракеток була Влада Андрійчук. Відправ дані Дмитренко. Колектив у нас був дружній, і ми всі досі спілкуємося. Крім однієї дівчини. А що сталося? Декілька років тому загинула у ДТП Тамара Смілянська. Я тільки недавно дізналася. Але ми все одно не дуже перетиналися. Чому? У Тамари були конфлікти з іншими дівчатами? Ні-ні. Просто вона була така відлюськувата. Ну, як сіромишка з хлопцями проблеми. І я пам'ятаю, ми їй подарували на день народження кольє, то вона так розплакалася, наче ніколи подарунків не отримала. А що за кольє? Таке оригінальне, з перламутровими вставками. Недороге, але пам'ять. Мені потрібні будуть контакти усіх ваших живих та мертвих ракеток. Окей. Отже, Віктор Вікторович, ми вирішили розпочати пошуки з тієї самої Тамари Смолянської. Вона була заміжня, потім розлучилася. А коли загинула, мала прізвище Рябчук. І що? Ми взяли ДНК її двоюрідної сестри. І ДНК на рукавиці з місця вбивства належить родичу Смолянської Рябчук. Я бачу, в неї залишилися діти. Угу. В неї є син Олександр. І зараз йому 19 років. Отже, в Харона таки є син. Ваш ноутбук? Моєї подруги. П'ятаки. Олександр Семенович, на вашому худі відсутній фіксатор капюшона. Мабуть, відірвався десь. А я вам скажу, де саме. В руках убитий Лариса Борило. Слухайте. Я не знаю цю жінку. Я нікого не вбивав. Так, Альбіна. Відбиток підошви черевика ідентичний слідам на місцях вбивства Григоренко і Яновської. Дякую. Ярік, дивись, що знайшов. Що тут? Це все, що залишилося від моєї мами. Фотографії, кольє. Де кольє? Не знаю, там було. Це що? Не знаю, вперше бачу. Здрасте. А що тут відбувається? Добрий день. А ви хто? Аліна Потапова, подруга Сані. Аліна, пройдіть зі мною. У мене для вас погані новини. Ці прикраси з вбитих жінок. Та йдіть ви до чорта! Я нікого не вбивав, я не він! Відсіпіться вже від мене!
Батько вашого бойфренда – серійний вбивця. І ми вже зібрали достатньо доказів про те, що Олександр продовжує його справу. Це неправда. Саня, він хороший. Він ніколи навіть голос на мене не підвищив. Я вам не вірю. А ви бачили ті п'ятики в вазочці? Схоже, він збирався вбивати, поки вони не закінчаться. На взуті Рябчука кров всіх жертв. Уявляєш, я таки знайшла на інтернеті аукціоні потрібну мені статуєтку, але хтось дуже завзятий весь час перебуває мою ставку. Андрію, а ти міг би його якось хакнути? Ну, щоб вибити з гри. Ну, до кінця аукціону кілька хвилин. Здається, я знаю, хто цей хтось. Що? Рябчук не колися. Ерік, диви, що я знайшла на старій сторінці його матері в соцмережі. Це 9 років тому. Я знаю, хто мій батько. Мама зізналася мені в лікарні, коли помирала після ДТП. Краще б я не знав. Очевидь, вона хотіла вас попередити. Попередила і що? Я не маньяк. Я не вбиваю людей. Я в коледжі вчуся. Вечорами працюю, вже місяць фарбую машини на автосервісі. На життя заробляю. Та як це не виявлено? Ромчик, знову сваришся з комп'ютером? Дивись, потижирові в черевиках належать Рябчуку. В них алюмінію немає. А контрольний зразок його поту аж зашкалює від алюмінію. Ромчик, чесно, мені начхати на його здоров'я. Ти не розумієш. Місяць тому Рябчук влаштувався фарбувати машини на автосервісу. А у складі фарби є алюміній? В металізованому лаку. Через легені він потрапляє в організм Рябчука. Виходить через піт. Піт! І алюміній мав би бути на цих чортових черевиках. Ну, якщо він їх взував. Альбін, це геніально. Він їх просто не носив за останні місяці. От, блін. Рябчука підставили. Тому що він син Харона. На замку жодних слів зламу. Тобто нам треба тільки перевірити тих, кого написав Рябчук. Хто у нього бував останніми днями. Так. Сторонні підкинути річ, доки могли. І вкрасти коліє. Я взагалі не розумію, навіщо його красти. Може, ціна 3 копійки. О, Маша, давай допоможу. Подивіться, це мені нарешті з аукціону надіслали. Яка краса. Ну, звісно, обійшлося в копійку. Бруменко ж так же хотів би купити цю річ. А склеїти не вдалося, мабуть, хотів таким чином приховати сліди своєї невдачі. Ну, проте тепер в тебе, Маша, із свекрухою буде повна гармонія. Віктор Вікторович, можна вас на хвилину? Прошу. Дякую. Я знаю, навіщо вкрали кольє матері Рябчука. Навіщо? Кольє маніяка Харона? А ти впевнений, що саме це зникло з валізи Рябчука? 100%. І 3 тижні тому воно було продане за 21 тисячу доларів. Ні, ну я різні аукціони бачила, але щоб таке? Щоб речі злочинців продавали? Ну, взагалі-то кольє матері Рябчука подарували їй подруги. Але на фото здається так, що його дарує Харон. І в організаторів є документи, що це підтверджують. Треба з'ясувати, хто виставив цей лот. Робиться. На валізі відбитки Потапової. Вони є і на старих фото матері Рябчука, які лежали в валізі. Віктор Вікторович, інформація про кольє була відправлена з загального Wi-Fi в торговому центрі. Я перевірив пелинг мобільний зі списку гостей Рябчука. Так це ж дівчина Рябчука. Потапова. Потапова. Але в неї новий ноутбук куплений на днях, тому там запитів не буде. Як довести її причетність? І ще на гроші з аукціону вона купила машину. Ось. І зараз її мобільний пеленгується на виїзді з міста. Громадянка Потапова, негайно сійте на узбіччя і зупиніться.
Остапова, руки на капот. Толик, тут кров. Не на Рябчуку, а на вас, громадянка Потапова, при вбивство. І все це заради заробітку на аукціоні. Саня сам у всьому винний. Ми вже рік разом. Давай одружимося. Аліна, я ще не готовий. Треба спочатку хоч якісь гроші заробити. Я вагітна. Що? Аліна, я тебе благаю, зроби аборт. Такі, як я, не мають права народжувати дітей. Ви були вагітні? Ні. Просто хотіла підштовхнути Саню. Але після такої реакції вирішила дізнатись, хто його батьки. Тю, ти ще визна якась. Ти хоч у соцмережах є, Тамара Олегівна? Тепер зрозуміла, чому берегла. Ну і хто цей жмот? Маньяк Харон? Тоді ви вирішили заробити на кольє. Як ви взагалі до цього додумалися? Читала в інтернеті. Хотіла більше дізнатись про цього Харона. Це ж не жарти, Санькин батяня. На одному форумі хтось на повному серйозі заявив, що готовий викласти 100 тисяч баксів за ніж Чикатило. Там же й обговорювали цей аукціон, що там всякі такі лоти. Тільки ваші лоти – це не речі, а життя реальних людей. Багажнику її машини. Кров відразу всіх трьох жертв. Потапова возила там черевики Рябчука, аби вивалити їх на місці злочину. Або ніж. Ця істота забрала життя трьох невинних людей. Тільки для того, щоб зробити свого бойфренда вбивцю. Ну і аби продати його речі на аукціоні дорожче, оскільки тепер вони мали стосунок відразу до двох маніяків.